Поверніться трошки, Тобто зараз буде спилений повністю цей паркан? Так, звичайно. Пане Андрію, а там кажуть, самооборона проти. Кажуть, не треба його пиляти, бо депутати розбіжуться. Зокрема, хлопець, який пилятиме зараз, він виступав, казав, що він проти, тому що це буде заважливо. Так. Але є у нас проблема. Кожного дня приходять люди і говорять, чому ви досі не спиляли. Що воно символізує для народу і для вас, зокрема? Відкритість влади. Відкритість влади. А ви гарантуєте, що завтра чи там згодом він знову не виросте тут? Звичайно, що не виросте, вже люди не ті, хлопці, ви що?